Вітання! Ви дивитеся епізоди. З вами у студії Ірина Залога. Сьогодні у випуску говоритимемо про таке. Повернення українських туристів з Китаю у зв'язку з коронавірусом. Це жахливо! Піратство і російські серіали у маршрутному транспорті. Мітинг під Верховною Радою. Протестувати чи заробити? Похолодання. Чи готові українці до повернення зими? У світі набирає обертів епідемія нового коронавірусу, перші спалахи якого були зафіксовані у Китаї. Відтак українські авіакомпанії розпочали евакуацію своїх туристів із країни. Наші журналістки Анастасія Темченко і Юлія Карманська дізнавалися деталі повернення українців в аеропорт Бориспіль. У зв'язку з епідемією коронавірусу Україна вирішила повернути своїх туристів з китайського острова Хайнань. Сьогодні вони прибули у аеропорт Бориспіль. Ми зустріли українців, аби дізнатися про медичний огляд на борту літака та загальну ситуацію на острові Хайнань. На борту знаходилось 128 пасажирів та 21 член екіпажу. Першим у літак піднявся лікар, який всіх оглянув і виміряв температуру тіла. Працівники прикордонної служби звичайно опитували про стан здоров'я пасажирів. Якщо б були такі випадки, скарги надходили, ми б, звичайно, інформували відповідно до відпрацьованого алгоритму працівників медичної служби. Але так як ніяких скарг не надходило, тому все встановленим порядком, всі пройшли паспортний контроль. Туристка Ганна разом із сім'єю прилетіла на курорт вже після оголошення евакуації. Перебування було чудове, всі місця загального користування були закриті. Ресторан, де ми повинні були харчуватися, також був закритий. Нам приносили по кількості з розрахунку на трьох осіб дорослих сухий пайок. Нас на всіх наразили на небезпеку нашого життя і здоров'я. Нас всіх залишили без інформації, не проінформували взагалі. Ми приїхали туди без будь-якої інформації. Це жахливо. Юлія Карманська, Анастасія Темченко. Спеціально для епізодів Могилянська школа журналістики. Без музики і фільмів, як ставляться пасажири та що думають водії про трансляцію неукраїномовного контенту під час подорожі? Деталі дізнавались журналістки Анастасія Щерба та Андріана Біла. У Верховній Раді зареєстрували законопроект про заборону використання фільмів та музики у громадському транспорті. Тепер пасажири зможуть пересуватися у тиші. Але що ж про це думають водії та їх пасажири? Ну, музика можна, щоб і була. Виключається зараз колонки і ззаду, тільки водію буде чутно. Такі водії веселіше їхати. Я думаю, плюс, бо дуже багато кого це роздражає і не подобається, а водії не йдуть на зустріч. На мій взгляд, буде позитивно. Не буде скандалів, не буде якихось апріорі з водіями. Хочу слухати те, хочу слухати те. У нас як нанотехнології, у кожного є смартфон, є наушники. Цілком ймовірно, що такий законопроєкт покладе край і піратській продукції у транспорті. Адже це розповсюджена проблема в Україні. В якихось країнах величезні штрафи за піратство, в якихось менше, в якихось там правосуддя працює краще і система моніторингу за тим, як хтось піратить, в якихось гірше. Тобто це залежить від кожної країни. Мені здається, що Україна рухається в бік цивілізованих країн, де боротьба з піратством жорстока і непощадна. Андріана Біла, Анастасія Щерба. Спеціально для епізодів. Біля Верховної Ради України відбулася акція протесту. Близько 5 тисяч учасників, серед яких і кияни, і представники інших міст, виступали проти відкриття ринку землі. Деталі із місця події дізнавався наш журналіст Дмитро Волосевич. Землі цінні, і було все нормально. 6 лютого у Маріїнському парку пройшла акція протесту «Ні продажу землі». Площа біля Верховної Ради була вщент заповнена прихильниками партії «Батьківщина», Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Нацкорпусу та праворадикалами. Протестувальники вимагали не допустити ухвалення закону про ринок землі. По-перше, це великий страшенний гріх продавати. Це все одно, що продати самого себе. І я проти цього, тому що ми вже так пішли по світу, а коли ми продамо самі себе, то нас як нації може просто не стати. Сумніви викликає надлишкова організованість деяких груп протестувальників.
За день до акції протесту у телеграм-каналі, де шукають людей для масовки, з'явилося оголошення про набір людей на акцію протесту. Платять 100 гривень. Треба відстояти на морозі з 9 до 1 дня. Акція протесту біля Верховної Ради об'єднала сьогодні велику кількість людей. Хтось прийшов протестувати проти ринку землі за власною ініціативою або у складі громадських організацій, праворадикальних і не дуже. А хтось прийшов заробити гроші. Певна кількість людей отримала сьогодні 100 гривень за участь у акції протесту. Проте, власне, мій менеджер, котрий займався моєю групою протестувальників, кудись зник, не заплативши. Дмитро Волосевич, програма «Епізоди», Могилянська школа журналістики. Раптове похолодання. Наскільки готові кияни до зимової ожеледиці на дорогах всередині лютого? Дивіться у сюжеті Дарії Якуніної та Єлизавети Чернявської. Сьогодні 6 лютого і до Києва нарешті прийшла зима, а разом з нею і зимова ожеледиця. Український гідрометцентр повідомляє про жовтий рівень небезпеки на дорогах. Тому ми вирішили спитати у киян, чи готові вони до такої зимової погоди. Не дуже готові, тому ми ходимо в таких гарних, все ще весняних черевичках. При температурі мінусовій, коли ожеледиться, треба вдягати дуже гарну взуття. Окрім цього, Український гідрометцентр рекомендує пішоходам не тримати руки у кишенях, аби мінімізувати вірогідність падіння. Однак, якщо його все ж таки не уникнути, єдиний шанс не завдати собі шкоди – це згрупуватись. Під час переходу через дорогу слід бути уважними і пам'ятати, що автомобіль не зможе загальмувати швидко. Під час ожеледиці на дорогах треба ретельно перевірити своє авто перед тим, як вирушати. Бачити, чи працює АБС, системи швидкісного гальмування. Якщо дуже сильно ожеледиться, то можна використовувати гуму навіть шиповану. Наскільки Київ зараз готовий до ожеледиці? Дорожні експлуатаційні служби міста цілком готові до ускладнення погодних умов, які ми зараз спостерігаємо. Ми не допускаємо утворення ожеледиці. Зараз вже виїхали снігоприбиральна техніка, ми їх можемо зараз вже бачити в місті. Дар'я Якуніна, Єлизавета Чернявська, епізоди, Могилянська школа журналістики. Очікувати лише холоду або все ж таки сподіватися на тепло та сонце. Принаймні, на ці вихідні. Дивіться прогноз погоди на найближчий час від Анастасії Шкальової. Всім привіт! З вами Анастасія Шкальова. І зараз ви дізнаєтесь, що очікувати від погоди на цих вихідних і куди відправитись на вікенд. Нарешті зима завітала в Україну. Маленький морозець, стовпчики термометрів нижче нуля, подекуди навіть сніжок пролітатиме. Лютий, такий лютий. Але не скрізь зима прийшла. На заході буде відносно тепло і ясно. Мінус 2, плюс 4. Мерші, купуйте квитки і відправляйтесь в файне місто Тернопіль. Уявляєте, скільки нових світлин буде? А от на сході зима таки зима. Мінус 7, мінус 12, сніг і хмарно. Шапка, шарфик, рукавиці, светри, термобілизна. Ой, забагатий багаж. Не їдьте до Харкова, не треба. Принаймні цими вихідними. На півночі мінус 3, мінус 8. Трішку снігу буде в Чернігові. Сонечко вигляне в Києві та Житомирі. Півдні мінус 8, мінус 4. Холоднувато, проте ясно, тільки у Запоріжжі пролітатиме сніг. В центрі – мінус 5, мінус 12. В Дніпрі і Полтаві – сніг, але по всьому регіону – сонце. Одягайтесь тепліше, не забувайте ваші рукавички вдома і пам'ятайте, гарна компанія зігріє в будь-яку погоду. Гарних вихідних і до зустрічі! На сьогодні це все. Дякую, що були з епізодами. Для вас працювала Ірина Залога. Побачимось!